Державтоінспекція закликає всіх водіїв України 1 вересня у День знань їздити із увімкненим ближнім світлом фар. Це задля того, кажуть інспектори, аби машини були максимально помітні на дорозі. Водночас, наголошують УДАІ, це не обов'язкове правило, а рекомендація. Але якщо усі водії до неї дослухаються, День знань пройде без надзвичайних подій. Державтоінспекція області звертається до учасників дорожнього руху з пропозицією в даний день, в цей день їздити з вімкненим світлом фар на власних автомобілях, для того, щоб відповідно свій автомобіль позначити на проїзній частині і його було чітко видно, так як дуже багато буде здійснюватися дітьми переходу вулиць, от, щоб дітям було видно дані транспортні засоби для того, щоб запобігти наїзду на пішоходів, саме дітей. Крім того, ДАІ звертається до всіх водіїв бути максимально уважними та обережними, зменшувати швидкість біля шкіл та дитячих садочків. В рамках операції «Увага, діти на дорозі» інспектори обіцяють обстежити територію біля кожного навчального закладу, чи є необхідні дорожні знаки та розмітка. На території області з початку року трапились 24 дорожньо-транспортних пригоди за участю дітей, в яких 28 дітей отримали травми. Ми звертаємося до водіїв з такою пропозицією, щоб оцей один день просто вмикати світло фар, для того, щоб таким чином запобігти дорожньо-транспортним пригодам з участю дітей. 1 вересня водії тренуватимуться їздити з увімкненими фарами, а вже через місяць, з 1 жовтня, ця норма стане обов'язковою. В Україні почне діяти новий пункт правил дорожнього руху, що вимагає за межами міст навіть вдень їздити з увімкненими ходовими вогнями або ближнім світлом фар. За забудькуватість чи нехтування вже з 1 жовтня водіїв штрафуватимуть.